курортний Трускавець все частіше стає осередком масових спортивних заходів. Прямо зараз біля першої Трускавецької школи на спортивному майданчику зі штучним покриттям сьогодні розпочався турнір із вуличного дитячого футболу. На нього зареєструвалися учасники не лише із Трускавця, є також футболісти із Борислава, з Дрогобича та зі Стебника. Всі вони приїхали сюди і впродовж 4 днів діти змагатимуться між собою, демонструватимуть свої футбольні навички. Всі вони дуже люблять футбол, вболівають за те, щоб футбол розвивався і в Трускавці, і в їхніх рідних містах. Тож трускавчан та гостей міста запрошують приходити сюди, вболівати за улюблені команди, підтримувати юних футболістів і набиратись позитивними враженнями. Ну, та турнір хороший, добре, що проводиться таке для дітей. З Борислава, з Дрогобича, Стебника є команди. Наша команда з Борислава приїхала по старшій віковій категорії. Ну, ми раді, що нас запросили, що організовують такі турніри. Не потрібно ніяких там великих турнірів організовувати, головне, щоб діти грали. Ось всі зібралися, і організація хороша. Дякуємо, що запросили нас. Ми з друзями представляємо команду ФК Мазепи. Ми прийшли на цей турнір, щоб перемогти, і тільки щоб перемогти. Чому футбол любиш? Та тому що я рахую, що це моє. Твоє, так? Приносить задоволення? Так. От від турніру які очікування? Ну, та надіємося, що виграємо. Це якісь нові враження, нові знайомства, чи всіх знаєш? Ні, ну не всіх, ясно, що не всіх. Але ну трохи знаю з інших команд. Сильні команди зібрали? Так, ну я рахую, що сильні. У нас в Трускавці перший раз такий турнір проводиться по дворовому футболі. І турнір буде дуже довго длитися і будуть хороші нагороди. От ти коли дізнався, що турнір проводиться, то заради чого в першу чергу прийшов реєструватися? Тобі просто цікаво це як змагання чи хочеться? Перемог. Перемог, так. Задоволення. Я приїхав з Дрогобича. Я займаюся футболом вже 6 років. Я граю в двох клубах – в Галичині і в Діша Дрогобич. У мене є мрія стати футболістом. А за яку команду хочеш? За Реал Мадрид. Я сюди прийшов для того, щоб перемогти, але нам поки що не вдається. Я сподіваюся, що ми виграємо. Перша гра нічого не значить, але думаю, що наступні ігри ми виграємо. Я хочу побажати, щоб всі файно зіграли і завжди були на висоті. Доброго дня всім глядачам. Виникла така ідея провести турнір дворового футболу серед дітей 2003-2005 року і молодшої групи 6-8. Всі бажаючі, хто бажає подивитися на це чудове свято, діти, бачите, бігають. В них хороші емоції, боротьба, запал, дух бойовий. Хто хоче побачити це наживо, можете приходити. Перша школа, штучне поле. Будемо раді вас бачити також. Приводьте своїх дітей, нехай вчаться, пропагуйте здоровий спосіб життя, спорт. Україна переможе. А яка мета саме цього? Мета цього турніру – отримати дітям позитивні емоції, відповідно, поки літні ще канікули, час, щоб вони не проводили де-небудь, а зібрати їх за таким святом футбольним. Для дітей хороші емоції, для нас також хороші емоції, бачачи їхні щасливі лиця. В кінці турніру в нас передбачені кубки для переможців, також для кращих гравців, які будуть вибиратися через конкурс, не просто там глядацькі симпатії, а буде конкурс. І кращі гравці двох вікових категорій отримають також нагороди. В кінці планується солодкий стіл з печенням, з водичкою. Якщо буде хороша погода, то буде тут на полі, якщо ні, то роздамо хлопцям просто, щоб вони свій солодко провели час. І старша група 2003-2005 рік. Кращі гравці виберуться 15 чоловік для того, щоб поїхати. Ми запрошені на турнір в Старому Самборі з 22 по 23 число цього місяця. До Дня Незалежності організовується турнір і запросили нашу команду, виберемо кращих гравців і поїдемо
якщо Бог нам допоможе. Добре, от ми тепер буквально брали коментарі в дітей, і практично кожен говорить, що хоче, щоб хоча б раз в рік такі турніри в місті відбувалися. Якщо вийде, чи плануєте там на наступний рік продовжувати? Планую, бачите, там назва турніру – це є «Майбутнє в дітях 2018», відповідно планується і подальші роки, щоб було 19, 20 і тому подібне.